Організатори гетто у Чернівцях мало переймалися тим, яким чином, в яких умовах будуть жити в'язні, тобто єврейське населення Чернівців у цьому ізольованому від решти міста районі. Їхнім завданням були більш такі логістичні цілі, тобто організувати людей, відправити до місця завантаження у потяги і далі відправити ці потяги на схід до Дністра. Це, власне, була основна мета і основне завдання Чернівецького гетто. Тому ніхто не думав про те, як же ж будуть жити і як почуватимуться люди там. Щоправда, у регламенті гетто, в документі, який регламентував існування цієї території ізольованої, визначені місця, наприклад, де євреї могли обмінювати свої речі на продукти харчування або купляти продукти харчування у селян, які, відповідно, їх приносили чи привозили з метою продажу або обміну. І таким чином розумілося це так, що якісь елементарні потреби у харчуванні в'язні гетто зможуть забезпечити в такий спосіб. Було 4 місця відведено для того, щоб існували такі ринки. Звичайно, був обмежений час, коли ці селяни могли приходити і продавати чи обмінювати свої продукти харчування. І, відповідно, коли євреї могли це робити. Далі було виділено або дозволено існування 2 пекарень. І ці пекарні мали забезпечувати хлібом в'язнів гетто. Можете собі уявити, що в гетто було близько 50 тисяч людей, і 2 пекарні мали справлятися з цим завданням забезпечити людей хлібом. Крім того, потрібно розуміти, що в гетто були абсолютно різні люди. Так, вони всі були євреями, але вони були абсолютно різні за своїм соціальним статусом, за своїми матеріальними статками, за навіть культурою, за своїм світоглядом. І в них були різні можливості. Хтось встиг взяти з собою якісь кошти, якісь цінності, якийсь одяг і, відповідно, обмінюючи це на продукти харчування, протриматися. Але багато було єврейської бідноти, які взагалі нічого не мали. І отримати будь-які харчі, в тому числі хліб, адже хліб не роздавався безкоштовно, його потрібно було купляти або обмінювати на щось. Таким чином, до важких санітарних або таких соціально-побутових умов додавалася матеріальна скрута, голод. Про житлові умови окремо потрібно сказати, що як пізніше самі організатори гетто зізнавалися, на цій території, яка була відведена для гетто, могли якось поміститися, тобто знайти дах над головою від 10 до 15 тисяч осіб. Але натомість у гетто, як я вже сказав, було переселено 50 тисяч людей. І таким чином ми можемо тільки уявити, в яких умовах довелося жити цих 1,5 чи 2 місяці людям, які дуже часто змушені були проводити ночі, холодні ночі, осінні ночі на вулиці, десь в якихось під'їздах, на горищах, у підвалах, тобто в найгірших умовах. Крім цього, також потрібно розуміти, що дах над головою могли знайти в першу чергу ті, хто мав фінансові ресурси. Тобто, адже на території гетто жили також і християнське населення, тобто не євреї, і вони могли користатися цією ситуацією для того, щоб заробити кошти. Тобто, надати притулок для єврейської сім'ї з іншої частини міста, яка була насильно переселена в гетто, це шанс, щоб щось заробити. І таким чином багато хто цим шансом скористався. Але, знову ж таки, отримати такий притулок могли тільки ті, хто мав гроші. Всі інші
могли розраховувати тільки на добру волю тих, хто мав житло у гетто, а також на якийсь випадок щасливий. Ось тому ситуація для людей в плані житлових умов і в плані забезпечення продуктами харчування була дуже важкою.